Четверту річницю звільнення міста від незаконних збройних формувань відзначає і Краматорськ. Цього дня містяни збираються о 17-й годині пройти патріотичною ходою центральними вулицями. Мы собираемся на пересечении улиц Парковая и Василя Стуса. Мы идем ходой по улице Василя Стуса до улицы Катеринича. Потом мы переходим на бульвар машиностроителей и выходим на проспект Мира, где будут стоять уже ждать артисты, стоять большая сцена и будет большая праздничная программа. Під час руху колони цими вулицями тимчасово обмежать рух транспорту на перетині бульвару машинобудівельників та проспекту Миру, де триватиме святкова програма. Рух машин та автобусів буде обмежений з 17:00 до 22:00 години. За інформацією Андрія Гориславця, планують зібрати від 3 до 5 тисяч людей.